Ще на вході у драмтеатр відчувається особлива атмосфера. Тут на другому поверсі свято, купа людей, чимало локацій і все заради благодійності. Сьогодні в нас акція присвячена маленькій дівчинці Наталочка, яка, на жаль, має таку хворобу як рак. І ми вирішили їй всі допомогти. Це вироби наших ужгородських майстринь, все ручна робота, всі допоміг, хто чим міг, і заколочки, і іграшки, новорічне. Повністю всі кошти направлені на лікування. Зібрати гроші на лікування маленької Наталочки, якій лікарі поставили страшний діагноз – лейкоз, зголосилося чимало підприємців, хендмейдерів міста. Продаємо іграшки, різні сертифікати, тістечка. Всі домашні випічки, щоб було більше людей, щоб допомагали і щоб дівчинки було все добре. На ярмарку заради порятунку життя можна було придбати солодощі, цікаві вироби з бісеру, тканини. Відвідати майстер-клас з виготовлення новорічних прикрас. Наташки, я бажаю, щоб вона була здорова і щоб була поскорше виздоравлювалася і щоб вона завела собі дуже прикольну машину. Щоб була здорова і... Ну і завжди щаслива. Чекали всіх на байдужих і фотозони. Можна було загадати бажання, сидячи на руках у справжнього святого Миколая. Миколай бажає всім діточкам здоров'я, а сьогодні, в цей сьогоднішній вечір, особливо бажає здоров'я маленькій Наталочці. Хай росте велика, щаслива і головне – здорова. Хай буде мир, хай буде злагода, щастя і порозуміння. Миколай вас любить. Ужгородці об'єдналися заради спасіння життя маленької дівчинки. Допомагали хто як міг, хто товаром, хто грошима, які так потрібні Наталочці. Адже у боротьбі з недугою їй можуть допомогти тільки за кордоном. Ми з моїм чоловіком всім безмежно вдячні, низький уклін вам до землі всім, хто нам допомагав в організації, всім майстрам і майстриням. Всіх відвідувачів благодійного заходу чекав і концерт за участі популярних гуртів. Рідні вірять, спільними зусиллями разом з усіма небайдужими Наталочка таки переможе страшну хворобу. Хто не був на концерті, має можливість переказати кошти на рахунок близьких. Наталки за реквізитами, які бачите на екрані.